цього як не. Успіхів вам у реалізації сьогоднішньої атестації. Вангетул. Юбі. Ми раді, що лави наших чорних поясів сьогодні поповнились двома новими представниками, а лави наших других данів сьогодні поповнились трьома тренерами. Раді за наших новоспечених червоних поясів. Пам'ятаю, як тільки Сергій прийшов і Дімою тут три рази каже, сестра займається, давайте починати. Почала займатися ніби для себе, але потім взяла приклад старших спортсменів, зараз уже тренерів, ну і також їхній шлях пішов і йшли до чорного пояса перший дан.